чапнув багато в руках. Десь близько 11-ї вечора, вчора був приліт. Ну, як ви все бачите самі, нічого живого не залишилось. Ні в сусідів, ні в нас. Навіть не знаю, якісь уламки. Що це? Я не експерт, звісно. Ну, яка ракета була, будемо виясняти. Поки нікого не запускають, тому що там ще кусок ракети трещить в зданні. Будуть розбиратися зараз спеціалісти. Ну, хорошого мало. З січня місяця цього року ми працюємо в повному режимі. Потихеньку тільки почали до життя якось вертатись. Да? Почали люди приїжджати в Миколаїв, почали там купувати меблі, дивани. Раз і знову на паузу життя ставимо, на жаль. Вигнула раму, і на балконі ні стекол, все повилітало, ну, всі речі валяються. Где-то 23 з копійками було, приблизно так, не знаю, віддихали. Ну, слава Богу, що живі. Там грохот такий стояв. Ну, волна була сильна, вспышка, да. Тут взагалі все сіяло, громихало. Ну, слава Богу, що живі.